Заплановані роботи на котельнях виконані. Коли у Хмельницькій громаді розпочнеться опалювальний сезон? На перехресті однієї з вулиць обласного центру комунальники облаштовують перший острівець безпеки. Жителі проти. Перший виступ на сцені дітей з прифронтового міста. Як прийняли хмельничани мистецький дитячий колектив? Підготовка до опалювального сезону 2023-2024 розпочалась ще в лютому цього року, розповів Суспільному заступник міського голови Василь Новачок. За його словами, усі заплановані роботи на котельнях вже виконані. Наразі вже відремонтовано 7 котлів, реставровано ще 6 на різних котельнях міста на завершальній стадії проведення робіт загальних. Залишилися якісь локальні роботи по влаштуванню заміни мереж, яких замінили вже майже 5 кілометрів на попередні ізольовані труби. Ті мережі, які мали труби з найменшою стінкою і найбільш схильні були до можливих пошкоджень. За словами чиновника, наразі готують дизельне паливо для генераторів. Їх є у достатній кількості, каже Василь Новачок. Більше 50 генераторів наразі є у комунальному підприємстві «Теплокомуненерго». Окрім того, 14 когенераційних установок потужністю до 0,5 мегаватта, встановлені на різних котельнях. Ці когенераційні установки, спалюючи газ, виробляють тепло, а також виробляють електроенергію і забезпечують ті ж котельні електроенергію для роботи насосів. У Хмельницькій громаді опалювальний сезон розпочнеться, якщо протягом 3 днів середньодобова температура повітря буде нижче 8 градусів тепла. Нагадаю, у 2022 році опалювальний сезон у громаді розпочався 3 листопада, каже заступник міського голови. На перехресті вулиць Шептицького та Купріна, що у мікрорайоні Дубове, комунальники облаштовують перший острівець безпеки. Решта будуть створені на місці, де зараз білим на асфальті зробили розмітку. Марія Краснопортко мешкає в будинку біля цього перехрестя. Говорить, майбутні конструкції заважатимуть приїзду швидкої, яка до неї приїздить часто. Скоро ніяк не заїде, вона просто проїде, тому що буде тут проїжджа така і проїжджа дуже вузька. І хто це намалював, хто це написав таке? Лариса Карачун проживає в сусідньому будинку. У нас, наприклад, отут септик. У нас немає на нашій вулиці каналізації. І от гляньте, що в нас отут робиться, і як сюди, от яка вузька дорога до бордюра, як нам сюди має заїхати машина, бочка викачати. Леонід Гарват каже, майбутні острівці безпеки заважатимуть і пішоходам. Просто зробили препятствие для пенсіонерів. Тут багато людей, що так є ногами передвігають, що от в цьому мікрорайоні. От. А виходить, що їм ніяк не пройти, не буде з цими островками. Хто залізе на той островок, буде їхати машина і задніми колесами стягне його просто-напросто. Заважатимуть через вузький проїзд острівці автомобілям, говорить житель вулиці Павло. Це нереально. От розвернутися тільки, що я розвертався. Як? Це перекривати треба тут движення, щоб вставали машини, щоб розвернутися, сюди під'їхати. Ну, а фура як заїде? Саме цим перехрестям у місто щоранку виїжджають автомобілі з усього Дубівського приватного масиву, говорить його жителька Тетяна. У нас таке питання, для чого заривати гроші сюди, якщо в нас там інфраструктура зовсім розрушена? А такий вигляд має вулиця Шептицького на самому масиві. Тут зупинка громадського транспорту. Жителька масиву Тетяна Бичик показує звернення в міську раду стосовно ремонту цієї ділянки дороги. Просимо всім масивам, щоб зробили нам розширення дороги, тому що їхати неможливо, по цій дорозі йти неможливо. Коли погані погодні умови, вибачте, я йду на роботу зранку, машини їдуть дуже швидко, там такі ями, що я приходжу вся в болоті. 111 підписів під зверненням до міської ради проти будівництва зібрали жителі вулиці Шептицького. Виконувач обов'язків начальника міського управління комунальної інфраструктури Василь Кабальський каже, проєкт острівців безпеки був розроблений у 2021 році задля безпеки пішоходів. Їх розміри, говорить, створені згідно нормативів.
так як там є перехрестя широке, велике, і там є небезпека для пішоходів. Даними острівцями вони зменшили саме перехрестя, організувалася нова безпека руху. Тобто пішохід не переходив через велике таке затяжне перехрестя. Це все було передбачено, всі розміри витримані, проєктну організацію це все враховано, поліцію погоджено. Додає, окремо на ці конструкції кошти з бюджету міста не витрачали. Їх передбачили в річній програмі роботи комунального підприємства з будівництва та експлуатації доріг. Чому не ремонтують дорогу на Дубівському масиві, Василь Кабальський пояснює так. Зараз є обмеження, зв'язку з військовим стасом, кошти там ті дороги, вони всі потребують капітального ремонту. Там все щебеневі покриття, і вони необхідно розбити проект. В зв'язку з військовим станом, то що кошти переспрямовуються першочергово на оборону, затялися, може, на наступний рік буде. За його словами, облаштування острівців безпеки є плановою роботою комунального підприємства, на яку можуть витрачати кошти під час воєнного стану, а на ремонт доріг, що є капітальними видатками, не можуть. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Хмельниччина п'ятий рік поспіль лідирує в Україні за врожайністю зернових. Про це Суспільному розповів начальник обласного управління агропромислового розвитку та земельних відносин Олег Омелянюк. За його словами, нині на Хмельниччині почали збирати пізні зернові культури. До пізніх відноситься соя, якої маємо 210 тисяч гектарів, відноситься соняшник, якого маємо 170 тисяч гектарів. Маємо кукурудзи 190 тисяч гектарів. Що стосується сої, то десь вона зібрана на площі 25 тисяч гектарів. При урожайності 33 приблизно центнери з гектара. Соняшник зібраний відсотків 10 від заявленого, також урожайність 32 центнери з гектара. В принципі, урожайність така сама, як була минулого року даних культур. Гречки з 12 тисяч гектарів зібрано 10 тисяч, майже до завершення підходить збір гречки при урожайності десь 25 центнерів з гектара. Сьогодні маємо разом з ранніми зерновими і гречкою, це ще без кукурузи, намолочених 2 мільйони тонн валу. Маємо вийти, як і минулі роки, десь на 3,8-4 мільйони тонн. Сьогодні середня урожайність по області зернових культур 63,4%, це найвища в державі. До Хмельницького приїхав дитячий колектив з Харкова – театр сучасного експериментального танцю «Аріра». Від початку повномасштабної війни це перша поїздка колективу та перший виступ на сцені дітей з прифронтового міста, розповідає керівниця ансамблю Наталія Бедич. Моєму колективу він дуже молодий, йому в цьому році виповнюється 15 років. Живе спілкування потрібно. І це, мабуть, основне. Концерт – це привід для того, щоб зустрітися з іншими дітьми, які не так постраждали від війни, як ці діти, які приїхали з Куп'янська, з Старого Салтову. Любава Потоцька у колективі «Аріра» з моменту його створення. Танцівниця говорить, такі зустрічі подумки повертають їх у мирне життя. Ми вперше в Хмельницькому, я думаю, всі вперше в Хмельницькому. Ми сьогодні покажемо свої народні варіації. Здебільшого ми користуємося комбінацією народного танцю і контемпу. Колектив приїхав на запрошення ансамблю танцю «Подолянчик» Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва, а також дитячої студії ансамблю «Козаки Поділля» обласної філармонії. Два дні, 24 та 25 вересня, для хмельничан та внутрішньопереміщених осіб на сцені палацу відбувалися благодійні концерти аматорських колективів, розповідає керівник Народного художнього колективу України ансамблю танцю «Подолянчик» Іван Гуреєв. Вони дуже близько під кордоном. Самі розумієте, що це таке. Це кожен день якісь обстріли, кожен день діти в стресах. Але скажу вам такий момент, що хореографія, в тому числі, любе мистецтво, коли діти цим займаються, вони мають психологічну, моральну розрядку. Саме велика біда, що для мене, це коли діти обділені чимось через те, що війна.
Мами учасників колективу «Аріра» Юлія Волкова та Леся Синенко говорять, від початку повномасштабної війни у ансамблі залишилося лише 5 дітей. Згодом доєдналася решта – це діти внутрішньо переміщених осіб. Багато з цих дітей перший раз виїжджають з Харківської області. Ми всю війну були там. Завдяки донатам, завдяки тому, що ваш колектив запросив нас сюди приїхати. Діти мають можливість поспілкуватись, потанцювати. На сцені? На сцені. На сцені, яка є, яка жива. У нас відключали світло, і вони танцювали при свічках. В них є якась ціль. Ось ми поїдемо в Хмельницький. Ну, треба ж ми працювати, да, вони ми працюють. Сучасні хореографічні постановки, вистави та фаєр-шоу театру сповнені дитячих емоцій, пережитих під час війни, говорить керівниця. Там, де ми базувалися, там розбомблено, там немає ні опалення, ні паркету, нічого немає, ні вікон немає. 90% палаців культури в Харкові теж були розбомблені, чи в них немає опалення, тому що все вимерзло за зимку. І знайти безпечне місце в Харкові дуже складно. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. У 2019 році після закінчення ліцею за спеціальністю кухар Ілля пішов на строкову службу. За півроку, каже чоловік, підписав контракт з Нацгвардією. Спочатку служив у конвойній роті. Після закінчення медучилища, розповідає Анастасія, працювала у військовому шпиталі. 2021-го також підписала контракт з Національною гвардією України. У березні 2022 року, розповідає Ілля, його перевели на посаду кухаря. Анастасія саме заступила черговою по столовій. Він був в той день дуже злий. Він не хотів йти працювати на кухню, бо до цього він заступав на пости і ходив в патруль, і він хотів воювати. Він не хотів варити їсти. Але мені якось так стало його шкода. І тоді весь наряд вечеряв, і я до нього підійшла, запропонувала також йому повечеряти. Вареники, які Настя предложила і зробила, були смачні. Я бистро успокоївся. Через кожну сутку ми заступали, так само вона заступала чергову їдальню, я заступав на кухню кухарем. І так ми потрохи, якщо після сутки там йдемо десь, ми могли піти випити кави. Нас бистро все закрутилося. Ілля розповідає, в день закоханих забув про подарунок для Анастасії. День закоханих, я був якраз на сутках. І на мене дуже Настя обідалась. А я 14-го була після чергування. І я приходжу додому і така думаю, так, зараз тут в мене букети, тут зараз в мене цукерки, подарунки, я приходжу, нічого нема. Настя образилась, говорить Ілля. Каже, довелося бути оригінальним. Освідчився. На другий день я пішов, вже після наряду, пішов, купив кольцо, купив букет. Прийшов додому, поставив, і вона була тоді на день на роботі, прийшла, і я вже тоді зробив пропозицію. За 4 місяці Ілля та Анастасія одружилися. Я позвоню старший солдат, а Настя позвоню молодший сержант. Командує, ну якщо взяти армію, то командує Настя. А якщо вдома, то 50 на 50. Можна ще інколи виграти суперечку. Готую на службі, стараюся, щоб всім було смачно. Ну, як так і хочеться, щоб для дружини там було смачніше, щоб вже там позвонила. Дякую, все, дуже смачно. За словами Анастасії Величко, вони мріють про гарний будинок. Та мають ще одну спільну мрію – після перемоги поїхати на море. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Thank you.
Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.